Рубль укрепляете. Эх, не получается. Росія взяла курс на повернення до СРСР. Що нового на болотах, далі розкажу. Багата країна на те і багата, що може собі дозволити фонтан із нафти. Саме так думають росіяни. Але насправді можуть дозволити собі лише величний фонтан з лайна. Вот заводской дом был-то. Вот такой. Это какое время уже вот такой хлыщет фонтан? Фонтан подъедет. Полчаса, пожалуйста. Машина вообще у человека вся в дерьме. Так, где? О***ет говнище! У існування такого дивовижного арт-об'єкта не могли повірити навіть росіяни. Саме тому місцеві ЗМІ, які є експертами із фекалій, провели власну експертизу якості лайна. Отож, усе підтвердили. Я просто похлопаю. Відразу після цього росіяни зрозуміли, його треба якось використовувати. Наприклад, малювати картини. Ось вам приклад такого творчого процесу. Не обов'язково використовувати його як матеріал. Можна творити наноразробки. Щоправда, цінність на рівні із фонтаном. No, mutta jotain on kyllä pienessä. Ei auto taida noin liikkua. Із лайна і палець. Це вже національний девіз. І що першого, що другого в них вистачає. Ось нещодавно росіяни похизувалися вмінням будувати будинки, які можуть пережити навіть ядерний удар. Ось це новий будинок в Саліхарді, який підпирають краном другий рік поспіль під час негоди. Забудовник каже, що це роблять, аби вітер не пошкодив обшивку будинку. Хм, сумніваюсь. Побачивши такі міцні будинки і наслухавшись по телебаченню про ядерні удари, місцевий житель Ростова-на-Дону почав рити тунелі для схову. Готовка всьому. І к нападенню хуліганів на вулиці, і к нападенню стратегічних ядерних сил США. Посуда, очки, це на всякий случай закосити там під дедушку, ще під кого-то. Два парика у мене з длинними і з короткими волосами. Случай. Владимир прорив цілу сеть тунелів, де орієнтується тільки він сам. Та він не тільки збирається там ховатися від небезпеки, а ще й не пропустить ненависного ворога. Ну, туди лізти не можна. Це там для личного використання, там ловушки, їх треба обползати, а я не зможу вас допомогти вам обползти їх. Тобто там може, ну, придавити. За інформацією місцевих ЗМІ, загинув, копаючи нові тунелі із пастками для ненависних нацистів та америкосів. Пам'ятаєте, як нещодавно росіяни кричали, що «мало бомбят Україну»? А тепер у них новий флешмоб. Записують звернення до Путіна, бо це ж неможливо жити із повітряними тривогами. Я, Арішева Оксана Олександровна, жительниця Курської області, Глушковського району, посілка Тьоткіна, обращаюсь к нашому президенту Владимиру Владимировичу Путіну. Я прошу предоставить закрытое небо и безопасное проживание на приграничных территориях, так как проживать в подвале с детьми или куда-то постоянно выезжать мне надоело, так же, как и всем жителям приграничных территорий. Не у всех есть крепкий подвал или возможность куда-то или на чем-то уехать. Бідося, оце так кардинально змінився репертуар. Ну нічого, це тільки початок. Он навіть Лукашенко вже почав стібати Путіна стосовно укріплення рубля. Рубль укріпляється бешеними темпами, щоб ми тут не переборщили. От тільки в укріплення рубля не вірить ні Путін, ні росіяни. Бо якщо в тебе немає рубля, то ти його укріплюй, не укріплюй, а він і не з'явиться. Рубль укріпляється? Як ви це почувствовали? Особо не заметив, тому що в нас їх немає. Роботи-то немає. Підприємства всі закриті.
Карманы-то пустые. Мне это нравится. Как вы ощутили на своем кармане? Ну, ми не чувствуємо, що в рубль укріпився. Аби рубль захотів укріпитися і був за курсом, як у радянський час, 99 копійок за долар, вирішили повністю відновити антураж. Тепер на Красній площаді приймають в піонери. Вчитися і боротися! Ще одна важлива особливість, яку обов'язково повертають, це дефіцит продуктів. І ціни на продукти теж реагують на укріплення рубля. Стоїмость продуктів увеличується кожен день, їх дуже мало. Я зараз знаходжусь в азбуці вкусу, типу в дуже крутому магазині. Дуже мало всього, у них дуже багато кого увольняють. Пиздец, річки, я вже без роботи сижу. А якщо трохи втомилися від дурощів росіян, зробимо невеличку паузу. Поставте вподобайку цьому відео і продовжимо далі. Відновлень чимало, планів чимало, робота кипить. От росіяни почали ще й згадувати про Кубу. Там вони планують відпочивати та лікуватися. На Кубі колосальні можливості по організації відпочинку наших трудящихся і по відновленню, ліченню, в тому числі бійців, які сьогодні на Україні отримують ранення, увечья. Вот этот механизм я и предложил бы в виде поручения, может быть, Вячеслав Викторович, проработать наш профильный комитет. А от хто точно пам'ятає часи на Кубі ще піонерами, це незмінні загони Путіна. До слова, у них з'явилася нова можливість туди поїхати. Щоправда, цього разу на лікування, в залежності від боярышника. Ти що там охуєл, Джонсон? Ты что, в конце концов? Мы требуем немедленно закрыть посольство Великобритании в России, чтобы вас этих не было и близко, этих сволочей здесь, которых Россию раздирают на части. Все, вы там все похуели уже, в конце концов. До чего дошло? До чего дошло? Иначе Россия поднимет вас всех на вилы. Слышите нас? Вот ой будет. Взагалі росіяни почали багато на що дивитися по-новому. От, для прикладу, вирішили відбілити репутацію Гітлера і майже віднесли його до переліку героїв. У кого із політиків мирових, неважно, живі вони чи їх вже нет, саме страшне число. Смотри, я тебе прямим текстом говорила о том, что нумерология Байдена дьявольская. Это действительно так. А Гитлера? Самое интересное, у Гитлера, во-первых, у него Гитлера, если взять его программу, он был патриотом. Это раз. У него это человек, который носитель тысячного знака. Кстати, Гитлер родился в коридоре управления. Он управленец. Он же 20 апреля родился. Мабуть, аби народ дивився тільки такі програми і ні на що не відволікався, вирішили їм максимально спростити життя. Тепер на Росії не буде довгих черг, годин вибору засобів для миття голови, миття тіла, посуду, підлоги, знищення шкідників. Усе це в одному флаконі. Всім в одному. Крем, мило, шампунь, гель для душа, миття, посуди. Полог, на пуговини насекомих, я будеш голода мити цим? Ні, да. Те, що цей засіб ще й для знищення шкідників, додає трохи ентузіазму кожному українцеві. Побачимо за тиждень, чи залишиться хтось живий на болотах. А ви не забудьте поставити вподобайку під цим відео та написати коментарі. Вони для мене важливі.